Ну що ж, всіх вітаю на каналі Геймплей. Продовжуємо Dogma проходити. Так, у нас зараз місія окуляр забрати. І. Окуляр ми заберемо. Що за дарування? Ага. Треба ще буде їй допомогти. Так. Це треба буде. І я думаю, напевно, ми закінчимо ось цей от квест останній. І далі подивимося. Так. Побігли. Попробуємо забрати окуляр. Так. І де його шукати? Його конфіскували, правильно? Мальчик, бля, я ж тут був, що я другий раз сюди залетів. А, от і окуляр. Я щось думав, тяжкіше буде. Тут а що? Тут ще ж вроді десь двері була. А, вона тут там була. А так. Ладно. Окуляр ми забрали. Віддамо зараз йому і зразу підемо наступний квест робити. Так. А де пішаки мої всі? Є. Біжим. Так, треба, кстати, нашому пішаку поміняти клас. Так, а чого я ж сюди прибіг? Ладно. О! Старик. Ні, то не він. Просто похожий. Я подумав, це той старикан наш вийшов, а то не він. We ought to make the delivery now, lest it should end up lost or misplaced. True enough. We've arrived, just as planned. Ah, you've returned. Да, я повернувся. Oh, my spectacles. Well done, sir. With these, I shall have no need to fear any letters, be they small or faintly scrawled. I shall learn aught I can, that the day might come when I can repay this debt I owe you. Many, many thanks. Take this as a token of my gratitude. A result to be proud of. Зимова We стежка. have done what we set. If I were you, I would tread lightly around the Queen Regent. A Окей. decent head on those shoulders of yours. I begin to doubt I will e'er find the time to read every tome within these walls. Все,
Все, я тебе не рухаю, я Follow me, потім. if you would. А давай його позамахуємо, що він ще скаже. Begin to doubt I will e'er find А, back again, eh? 'Tis a marvelous place you found me. You have my gratitude. Oh, You've a decent head on those shoulders of yours. то я поняв. our foes are like to Ну, use the dark фразочки against прикольні us. були. Окей. Все, погнали звідси. На вниз, так? Слухай, а що там? Там хіба не медальончик тільки що світився? Чи то мене щось криє? Да. Now here's a surprise. Ж треба було тінь замітити отак от. Interesting. I shall have to inform my own master of this. Ага. Повідомляй. Я сам в шоці був. Якби цей димок не замітив, навіть би не знав. Так. Це у нас є. Давай з тобою ще поговоримо. Pray, keep your voice low. То я тебе поняв, з тобою ми квести закінчили, тепер ти мене просиш постійно заткнутися. Буває. Так, по завданнях. Ну, в принципі, робимо його, у нас варіантів більше нема. Це все вже йде в тому містечку, як воно, Батала. Що Батала? Не Баталія. Поговоріть з ковалем Батахлі. Запитайте коваля Батала. Тут так. Окей. Ага, ще це треба було щось дарування. Треба було якийсь період почекати Pray, follow me. і поговорити. А де воно є? А, я не взяв квест, просто чекай, стан завдання. Давай закінчимо теж той квест, і він вроді не має бути довгий. Принаймні я на то надіюсь. І знає десь... От. Oh, it's so А, значить ще не пройшов час. Тоді йдемо, ти просто проспимося і закінчимо квест. До We must ранку. rest, though the sun is still up. Окей. Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. A new day, a new perspective. Ага. Ну ладно, господи. Супер. Так. Shall we pay Miss Daphne another visit? О, дощик. I Слухай, find а в myself ігрі wondering взагалі how the дощ young був? lass fares. Я щось Methinks I стільки know where бігав to і find не the зважав tattoo. уваги. О, мені це перший раз, що я дощ You бачу. have our gratitude. Або мене вже щось Lead криє. the way. Хтось втонув. Так, і де нам ту малу шукати? We have arrived. Це вона? What to do? What to... Hoy arisen! Say, have you heard about the state of the river? Ти гониш, типа цей дощ зв'язаний, типа з тим квестом? Do you know the river close by the church? Well, it's come to be full of muck and filth and all sorts. That's a problem for the church, as it draws from the river to make holy water. The water's so filthy that it's going to take twice the amount of gold ore to purify it. I was thinking you could help the priests by finding some gold ore. After all, it wouldn't be good for anyone if the church ran out of holy water. I was Okay. hoping you'd say that. Thanks ever so much. I'll help too. I'll look for gold ore every place I can think of. Hoy, arisen! Have you found any gold ore yet?
Що мене таке враження, що воно мене That's просто all розводить? right. I'll collect that. You needn't trouble У yourself. мене є золото, мені щось так жалко його віддавати. Що? Там щось є? Ой, там щось є. Мгм. Так, окей. 2 золотих груди треба, да? То і срібло, то золото, зараз що алмази брати I треба буде. overheard some of the soldiers standing guard outside the palace discussing a curious rumor. Regarding the Queen Regent and an important personage, you Ой, mean? чекай, куди спати. Indeed. Покласти предмет, взяти предмет. Some suppose there is more to her relationship with this Batali dignitary than is publicly known. Принеси Дафні. Вона хіба не по-інакшому I'd wager називалась? we've plenty of gold ore. Shall we deliver it? Boy, you risen. Have you found any gold ore yet? Wow! This'll Sorry, be Daphne. plenty, I reckon. Дафні. Thank you ever so much. Listen, I was talking to the priests, and apparently our troubles aren't over yet. Would you be willing to lend us a hand again, Arisen? Just one more time. Thanks. Певно, So, що реально remember таке, що how мене I told you розводять. about the river by the church getting all mucky? Well, the grown-ups are saying it's gotten worse. Now lots of people who live nearby, the priests have been treating everyone as best they can. But there's nowhere near enough. I want to help them, but I'm not sure what I can, apart from ask you, that is. Would you bring us some more medicine, Arisen? О, Господи. Thanks. I'll talk to the priests in the meantime. See if there's anything useful I can do. Hoy, Arisen! Have you brought any medicine with you? І то фторозу треба принести. Ну, це панацея. То конкретно панацея треба? Not yet. Fair enough. Чекай. Фітофтороза. То хіба не та херня? Оце. Подивимося, що тут ще противояд. А як воно тут описується? Від фітофторозу. Це хвороба чи що тут таке? Господи. Мені просто цікаво, я візьму всі, що є. Мені цікаво, чи конкретно панацея їй треба. Що мене сюди послало? Ну ладно, йдемо сюди. Fancy a look at my wares? Херню коштує, давай всі заберемо. Використовую, щоб вилікувати виснаження. Давай теж візьму. Do come again. Our packs are heavier and our purses far lighter. Угу. An investment made for safer travels can hardly be. Need anything?
Got some good things on offer. Stop by again soon. There's a ladder here. Коротше. Ah, Підемо з тим, що є. excellent Мені find. цікаво, що чи з того щось заканаю. Цікаво, чому в мене та штука жовта така висить. Ну ладно. О, Господи. Hoy, Arisen! Have you brought any medicine О, with you? канається. Даєм супа, на це вроді друга. Now that's just splendid. Oh, thank you, Arisen. This should be plenty. I'll take it to the church straight away. Ого, It is a тут того goodly жука deed дала. we've done, aiding the sick. I only hope our efforts go a ways toward improving life in the slums. А ти хіба не до церкви True мала enough. йти? Церква там. Thanks, sir. Все, на тому Sir. все. Коротше. Кірар ніби мене обікрали, ну да ладно. Так, кстати. Боже, ті комбінації постійно плутаю. Тя-ре-тя-тя. Що на тобі є? Масло, рюкзачок і то от байда когті ще є, да? Ти теж якусь херню назбирала. Використати. Я би хотів трошки себе позгружати по можливості. Ніхрена 2,5. Давай ти будеш носити. Ой, ті треба обміняти. Would you mind coming over here? У нас, в принципі. Да, йдемо обміняємо і заодно поспимося до ночі. Перекласти предмети. Здаємо всі нафіг, не на мені надо. На це я що лише деколи потрібно. Ну, принаймні, пам'ятаю, не часто користувався в попередній першій в Догмі. Так. Мар викликає високий холод. Окей. Нафіг. Так, ключ від скарбниці, ключ від в'язниці. Саморобний ключ від в'язниці. Не треба. Ключ від старого поля брані. Тому вроді тільки для одної двері треба було. Або я ще щось може не знайшов. Наразі скину, якщо треба буде, вернуся. Так. Поки що хай ці будуть. Ага, це ми скинемо на тебе. Що? Ага, і нам треба вечір. Правильно? Давайте провіримо ще разок. То зараз в мене без варіантів, то треба ще раз спробувати. І так і тоді не перевірив то містечко. Випадок. То все туди, то все туди. Все, один тільки квест тут лишився. Погнали. До A good ночі. sleep will ensure. О, добре, поки не забув, мені ж треба гарно дітям бути. It appears night has fallen while we slept. Shall we check our packs and be off? Feeling rested, I trust? Добре, що нагадало, перевіримо рюкзак. Це переважно я і не слухаю. Так. Нам треба був. Візьмемо той мажорний. І каштаньки. Все, тепер погнали. А, чекай, а там ще маску треба буде в вроді. Чи не треба буде? Ну, на всякий візьмемо, блядь. Взяти предмет. Взяти маску. Все, тепер погнали.
Бляха. Заврав. Так, Lots to do. And precious. ще згадав дещо. Сунучара, відкривайся, взяти. О! Хочу всі скинути. I only pray my watch finishes without incident. Так, я шарю, що нам сюди, але ми спочатку заскочимо до цього. Over here, if you please. Have you business with the guild, sir? I should. Have you found any of the items we Да. Отримати. Що я тільки це получив все, да? Хай буде, в принципі, пофіг поговорити. Де мій пішак? Я Do поняв. come again? Біжи, біжи, біжи. Love waking up knowing it. Have you business with the guild, sir? I should be glad to assist. Так, змінити покликання. Окей. Чекай, змінити покликання. На кого я її зараз поміняю? Ладно. Воно 2 мага на максимум прокачано. Боже, непогано. Цей безполезний, я, напевно, її на злодія поміняю. Треба буде ще лук хоча б до 4-го її прокачати, щоб отримати ось ту от штуку. Давай її злодія вилупимо. Хай качається. Розблокували. Дали. Прийти до меню спорядження. Ой, він гарно виглядає злодій. Кільця. Підсилує магії. Підсилює магію, точніше так, не... Скасувати. Але ми їй дамо наші кінжали. Я зараз так ним не бігаю. Good evening, sir. I trust you fared all Сховище right. взяти. Так. Блін, не хочеться на неї капюшона надягати. Може і не буде. Ой, без капюшону. Візьмемо костюмчик. Штанішки. Плащ там на якісь є. Якісь кольця підберемо. Це ні. Ага. Не підходить. Ні. Зменшує шкоду від ударних атак. Зменшує шкоду від вогняних атак. Зменшує шкоду від крижаних. Так. Поїхали далі. Той, хто носить його. З меншою ймовірністю буде збитий з ніг. Ну, ніби ок, але ніби ні. Ну, поки що це в фавориті, але дивимося ще, що є. Зменшує накоплення з... От слухай, це прикольна тема. Я щось спочатку не зважав увагу, а це мається на увазі, коли полоска та долбана зменшиться. Чи ні? Чи я все одно не правий? Ладно, що в нас по тому є? Оце от би давай. Ага, це два однакових, треба буде якісь одне викинути. Зменшив
По витривалості під час блокування атак щитом. Це взагалі не туди. Збільшує максимальну вагу, яку можна перенести. Забираємо тих воду. Так, все, і вроді... А, кінжала ми забули їй дати. Саме головне. І тут а що в нас? Брали колекцію. Ото херню би продати, толку з неї продамо. Так. On the roads, just І покласти, покладемо її шмот, то що вона не використовує. Та що, все? Ніхуя собі. Це мої такий шмот. То їй видали такий стандартний шмот? Ахуєть. Ой, вибачте. Але з фігалів в мене тоді був такий галімий тоді шмот. Чи то із-за прокачки він в неї такий. 217, в неї 2 тих. Ой, блядь, на що він? spite the hour. Взяти. Я хочу, щоб вона гарно виглядала, так що ми то точно візьмемо. А покласти ми покладемо палку, вона їй не потрібна буде лишня вага. Кінжалики продамо. І все остальне ми продамо. Да, тут 240, тут 152. А що вообще за штани, бля? Вони взагалі не всі класи валять. Окей, їх бажано не викинути, ті от можна скинути. Це якраз ті, що її видали. Так, скасувати, потім я собі теж поміняю. Клас. Так. Ну ця штука, напевно, хай буде. Лишимо. Копіювати. Блять, а де штани? Я ж штани ж брав. А, ясно. Блять, що тільки що на свій шмон дивився, чи то мене вже криє? Ні. Копіювати і копіювати. Це є. Штанки її треба скинути. Ага, і кольця. Ліва рука, права рука. Ще нагадайте, назначить скоро. Надя підвищує. Ой, підсилює магію. Окей. Так, то все продати, ці штани треба лишити. What about good evening, sir? I Ці кладемо. Все. Так, trust чітко. you fared all right on the much obliged. І де ти у нас? Ох, ви. Красавиця. Peruse at your leisure. Вообще чётенько. З тою маскою сойдет. Чуть-чуть назад. Ми ще тобі скіли не підвивчили, там точно щось має бути. Have you business with the guild, sir? Фрези I жорсткі should be були. glad to assist. І по скілам. От. Треба тільки цей. Ну тим ти себе коцати будеш жорстко. Давай оцей от тобі дамо. Вогника дамо. А це що таке? Маскировка. Ну ладно, хай буде поки що той. Там подивимося.
Приїхали. Ну це от хай буде, собі розбереться. Це що у нас зменшує тривалість виснаження? Це як? Ладно, похер дамо на всякий. Це от беремо. Прискорює відновлення витривалості. І що тут ще є? Збільшує ймовірність виснажень під час атаки. Мені типа чи ворогу? Ну це от хай буде, щоб її не збивали. Do come again. I am honored, Master. This Maester's teaching is a precious gift. I swear I shall make good use of it. Ага, я тобі два навика майстра дав, і ти мені дякуєш. Супер. Hey, Окей. got a blade what needs fixing, do ya? Hand it over. Чекай, не поняв. А що сталося? Я ж до тебе підходив, нічого такого не було. I've all manner of arms for sale. І Come, тим більше have yourself мене a look. відправляли не сюди з тою херньою, хіба ні? Так, я вже взагалі запутався. Я ж тоді взяв того квестового персонажа, і мене відправили до... Вона мене відправляла аж в баталію, блядь, меч робити, чи то мене вже щось криє. Окей, зараз до того вернемося. Продати. Це продати. Продати нахер надо, вони якісь взагалі ніякі. Поїхали далі. Продати. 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 Кольця лишаємо. І все остальне хай буде. Покращити. Я думаю, того мені зараз не треба. І нашу ми теж... О, дивись, можна в житті покращити. 300 будуть. Окей. Супер. Круто. Масочка це її. Ну, коротше, масочку теж накидаємо на неї. А що тут таке прозоре стало? Ладно. Пора якась там треба. Диви, слухай, все є. Хрена собі. А, тут нема чорних кристалів. А, от чому воно не... Все, понял. Штани теж підсипемо все по максимальці. Дивись, всі три. А, в мене ж не було. Чи мене щось криє? А, чекай, мене ж не було до того. А ну там тихі. Нас можна поліпшити. Ці точно ми не будемо так поговорити. Looking for a craftsman? I'm a master of my trade. Any one of these fine pieces will serve you well. Any one of these fine pieces will serve you well. Many thanks. I appreciate the bit. Well met, son. How might I be of service? Чекай, ти ж мене... Блять, я дурний, чи в мене лежить? Він ж казав йому Got дати a blade той. what needs fixing, do ya? Hand it over. Блять, а ми не проїбемося? Якщо йому зараз дам. Ні, я I've ще all поки що manner of подумаю. arms for sale. Come, I just hope to see you again. Мені ж сказали, вроді десь до баталії треба то, блін. Правильно? Чи ти мене зараз сюди поведеш? У мене вже голова кругом. Вона мене тоді тащила за ворота, і що тобі дурний, блядь, бігав, пробував їх обійти.
we are. There is much we ought to tend to. If aught shall change, once if your majesty has any unfinished business, your majesty, that attire, it... I apologize for my brusqueness. Is there aught else you would speak of, your majesty? Do not forget that we would... Ой, я не хотів. Де наш костюмчик? Все? Я красавчик. There is much we ought to tend to. Aught shall change. If your majesty has any very well. The coronation is to take place on the morrow. We shall depart early in the morn, so your majesty would do well to get a good night's rest. Master, pray leave this place. My body, it refuses to obey me. There is a voice within my mind. It commands me, sways my very will. Sways your will? Could it be that the gods sway? We must quit this place, your majesty. I fear our plans may fall to naught. Let us return to the tavern. We've been had. The false sovereign commanded the pawns at the coronation, proving his own power has arisen. According to Regent King Sven, the pretender was wearing some sort of lavish necklace at the time. I imagine this artifact is the godsway mentioned in that letter. Perchance 'tis a tool that grants power akin to that of the true arisen. 'Twould do much to explain the events that we have beheld afore now. Alas, unless we find some way to unmake this godsway's power, proving your majesty's legitimacy shall be difficult indeed. Allow me to speak to the agent we captured some days past. Perchance he knows aught of use. Окей. Never could I have imagined such an outcome. What manner of artifact is this Godsway? I suppose 'tis pointless to ponder. Let us await the results of Captain Brant's investigation. Ну, чекаємо. Right you are. Welcome. I've had my fill of this place. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your majesty's claim as a true arisen. If the information we pry from the agent is to be believed, there is a place in Batal devoted to the study of arts most queer. I believe it is worthy of investigation. Should fortune smile upon us, your majesty may even discover some method of undoing the godsway's hold over the pawns. Yet official dealings twixt Vermund and Batal are suspended, and 'tis no simple matter to gain passage through the latter's fortress. Fortunately for us, however, the agent was hiding this on his person. I bid you take it. 'Tis an entry permit, allowing passage through Batal's fortress. It even bears the crest of the Batali Palace. It must have been commissioned by someone with great influence. I doubt any would dare impede your passage with such an item in your possession. There is one other thing, your majesty. With the permit came information I found most intriguing. An oracle who once served in the Vermondian court now resides in Batal. This oracle foretold the coming of the Arisen and was banished from the kingdom
when her prophecy displeased the Queen Regent. Indeed, 'twas by this same oracle's power that the agent in question came to know of your Majesty's whereabouts. Так, The ну oracle коротше. knows much of the Arisen. Should you make her acquaintance, she may be able to offer you aid during your infiltration. Погнав. Охренеть, ще порткристал. Дуже добре. Лишнім не буває. Так, і що мені куди тепер? Мені взагалі дали. Проїжджа грамота. О, то, що нам треба було. От де була собака зарита. Окей. Sir Fulvio, the artist whose service Sir Clark commissioned, is residing in Batal. Shall we go and meet with him? Methinks I know where to find the person you... Оце от нове, да? Ну, в принципі. Коротше, тепер всі дороги туди. Я вас поняв. В принципі, погнали, що нам втрачати. You have our gratitude. А, Lead the way. а їдемо туди, я махав щось тому давати. Робити кінжал. Якщо та туди мене тягне. А ну давай ще раз перевіримо. Чи вона зараз сюди не потягне. Отак. I've heard a blacksmith of singular skill Давай, residing давай. at Куди ти Batal. ведеш? Perhaps he could restore the regalia sword? You the Arisen? I've been Блядь. looking for you. І що ти Sven хочеш? wants to meet with you. Says he'll be waiting in his Sven. quarters. Що за Свен, блін? Чи не знакомий Would you взагалі? mind coming over here? Чекай, блядь. Що за Свен? You the Arisen? Sven wants to meet with you. Says he'll be waiting in his quarters. Що за каютку? Туди, що ли? Я щось не поняв. Ти хто? One day I'm going to have proper. Ні, це мені здається просто хат. А хто такий Свен? Журнал, фотос... Ні, не стан, журнал. Воно по алфавіту йде? Якщо да, тоді супер. Да, воно вроді по алфавіту. Це ж... Чи не по алфавіту, щось воно якось непонятно. Ну, ладно, в принципі, майже. А. Ой. Ні, це все класно, але я все одно не поняв, де він буде You the чекати. Arisen? Sven wants to meet with you. Says he'll be waiting in his quarters. Що за кают-компанія, блядь? Йобаний брелот. Я з ним ніхера не розберусь. Може там, де все він мене чекав коло того? Follow me, if you will. Ні. Кают-компанія, блядь. Що за кают-компанія? Mayhap this ladder is here for a reason. We ought to put it to good use. Ну, йдемо зустрінемося, якщо я його правильно поняв. Хоча я не думаю, що я його правильно поняв.
кают-компанії. Може в своїй кімнаті. We shall remain here. When does my watch end? Not much going on. Clean forgotten. Ну, Sure I can handle this. I must ask you to leave this place at once. все, я тебе поняв. This place is too comfortable. О, кстати, зайдемо ще заберемо скарбницю. Завітаємо. Ключ я не знаю, звідки він у мене появився. Він хтось з пішаків моїх знайшов. Знайшов хтось з моїх пішаків. А де знайшли, без поняття. Тому зараз зайдемо до того Свена, я не знаю, чи точно нам сюди загалом взагалі. Вроді там остання кімната його, да? This sort of quiet means all's well. I heard from Captain Brandt that you plan to make for Batal in order to continue your investigation. Значить, в кімнату, типу, його, да? As for me, I've been looking into my mother's movements since last we met, and I happened upon this. 'Tis a letter she discarded, only half written. It seems to be addressed to someone called Phaesus. I passed an eye over it, though I failed to grasp its meaning, or what compelled her to throw it away. Here, I thought it best that you have it. Mayhap you could glean aught from it that I could not. And if you do, would you be so kind as to share it with me? That is, only if you've the time to spare. I am in no position to make demands, of course. Так. Закінчити його лист, обривок листа. Так. Ага, то, кстати, напевно, той нашийник, що на ньому, блін, ні? Відстежувати завдання. Зараз ми тоді до того Glad вернемося. I am to see you well. I've no progress as yet, then. Все, да, поки що прогресу нема. Так, вибачте, я прийшов в сокровищницю. Чи як вона там? Скарбничку. Я надіюсь, я правильно. Sometimes I wonder if I'm cut out for this work. Привет. Вроді сюди. Always a fresh breeze blowing round here. Сюди чи не сюди? Я вже чесно не впевнений. Be gone. Do not make me warn you again. Блядь. Не поняв. А що таке, що сталося? Can't help but talk in a whisper when I'm here. Hang about, there's plenty more where that came from. Блять, що мені з нею робити? Вальнути її чи що? Wonder if there's any easy work to be had. Those recruits don't know pommel from point. Навик скритості в мене нема, да? Не можна якось виробити? Whoever's my replacement's in for a boot up the arse. Блін, ну ж перший раз її там не було, кохіра вона зараз там. Що у нас? О, сундучок.
ніхрена. Ціла купа всього. Я не знаю, які виробити. Може і просто завалити та й не їбати мозок. Якось так негарно. Ні в яку не агриться, да? I'll take any chance not to think on my troubles. Прошу, вони мені всі ускладнюють все. Що прикажете з нею робити? О. Може їх грохнем. Вона засне. Тут взагалі є такі можливості в ігрі чи ні? Вона за мною біжить? Leave this place. Та ти там ж була, блін, в смислі? Ну, ця штука спрацювала, принаймні. Пробуємо ще раз. Want some in a real battle? I'll prove my worth. Quiet at last. What was it I had planned for the morrow? Be gone. Be gone. Do not make me warn you again. Your presence will not be tolerated here. Leave now. Your presence will not be tolerated here. Leave now. Your presence. Leave this place at once. Серйозно? Так, тут вже ті бочки закінчуються. Can't remember the last time I had a proper meal.
Може він має тут стояти? I'll take any chance not to think on my troubles. Підемо ним кинем. Какой разница? You'll get what's coming to you. Be gone. Задолбала, блін. Свали. Реально задолбала, блін. Є тут ще щось чимось не за, блядь, потяжкіше. Перший раз вона звідти, але спрацював все одно скрипт. Чи не спрацював, чи вона вернулась в тилу, я вже не пам'ятаю. You'll get what's coming to you. Та пішла ти в дупу, коротше. Другий раз зайду. Так. Куди мені зараз треба? А, чекай, оце воно, да? Без поняття, що мені з тим листом може до тої королеви завалитись. Знов. Десь тут сходи були. Ау. This place is awful dull. Can't complain, mate. Де вона без охорони, хоч бери і завали. Would that all my days were so short. Ні, нічого нема. Cannot go on. I must try to effect a Кстати, я буду по 100 раз бігати. Ага, буду. Хочу, не хочу, а буду. Та випригни, господи. Скільки там тобі падати. О, господи. Погнали. Не знаю, що з тою листом робити. Нам ідеї зараз нема. Дверка за... глюканула. This sort of quiet means all's well. I'm in fine fettle I'm just today. grateful I get to lead a quiet life. Вночі заходити я в замок не можу, але якщо зайду, то всім все одно пофіг. Тоже трошки нелогічно, ну то ладно. Спрощує ігру. You are in need of healing. Allow me. Wait right there. Дякую. Я так поняв, по тому листу ніхто не в курсі нічого, да? Да.
Окей. Тоді свалюємо. В принципі, нам тут так нема що робити. Так, в чекпоінт, да? Погнали. We seem to have arrived without issue. But are we safe here? I'll take any chance not to think on my troubles. I've a selection of wares that's sure to please. Hope to see you again. I must be vigilant. Townspeople depend on me. An ox cart ought to make our journey easier. Fewer monsters are to be found on the main road, though чекай, carts travel мені ж only не by в the ту. sun's light. Мені не в ту сторону. Нахер я вообще їх вивезла. Run, Forest, run. A merchant, eh? Have you an entry permit? Hold a moment. That cart has priority. Lord Phaesus is come! Open the gates! So, you seek to enter, but go on through. We're not to talk during missions, sir. I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. Ні, не будемо тільки, блін. Продаються за копійки, блін, а ніхера з них не той. Say, did you hear? There's been another ox cart raid. How many is that now? Dunno, but I'd wager it's the work of bandits. Gotta be them coral snakes again, eh? Sir Lissandro's been iron hands in a bid to flush 'em out. Though they haven't found 'em yet. Well, if they're not caught soon, we'll be seeing shortages. Mark my words. You ever heard of the coral snakes? There's no lack of brigands looking to make some easy coin out on the roads, but what's scary about these coral snakes is how damn organized they are. Talk is, they fall upon you all at once, and they're gone just as quick, along with all your goods and coin. We've had no luck catching them either, I'm ashamed to say. Значить, я їх злап. I thought only fools turned to banditry, but if they're capable of maneuvers like that, they must be a clever sort, eh? Why not live honestly if they've the brains for it? Suppose that's a foolish question. Any rate, if you've a mind to catch 'em and make a name for yourself, you ought to speak to Sir Lissandro. Поговоримо. Я щось хотів. А, я хотів взагалі оглянути містечко, що тут цікаве є. Тут якийсь виступ, може там щось є. Виліземо повище, подивимося. Чи реально вилізти повище, чи нереально? Видать, не дуже.
по щось є хоча б. Let's see. Where to next? What to make of this? А, і тут немає як вилізти. Я ж думав, що тут є підйом. Сюди на ту штуку. А його там нема. Окей. Говоримо з тим поцом. A group of bandits has been. They call themselves the Coral Snakes, and they are no common thieves. They are all, and worse still, they are without scruples. They have been killing and stealing in equal measure. Devils, the lot of them. What say you? Would you lend your aid in catching them? Many thanks, sir. I shall be glad to know. You all begin by scouring for their hideout. It must be somewhere near the highway, for that has been their primary target thus far. Mayhap you could learn aught by speaking with some survivors of the raids. Окей, я вас понял. Time to be heading home. Where to next? If you want my advice, heed no advice, save your own. Have you need of me? Коротше, ти мені ніц цікавого не можеш сказати, да? I'm starving, I Ніц am. цікавого. Food? Have you any food? Да, є. На тобі місця. Many thanks. I'm still very hungry. So, if you've any special charity for the poor. Ah! You there! What do you think you're doing, huh? You keep your hands off him. Don't go thinking you can treat the poor however you like just because you're better off. Calm down, Hugo. You've got it all right. This kind sir has been good enough to share some food with me. I've the both of you to thank for my good health and my full belly. Is that right? Suppose I owe you an apology then, cuz. In my defence, one can't be too careful. There's a child-snatching scoundrel around nearly every corner in these parts. The name's Hugo, by the way. I'm a help. Ain't many folk willing to offer that sort of kindness. Even just one more's a glad sight, let me tell you. Коротше, суть спереді, що його зараз... Ой, в майбутньому, що малого вкрадуть, і мені треба буде його знайти. So pay me no mind. And I'm sorry for before. If you're here to help, I'll not say another word against you. Many thanks, sir. Lucky I am to have the two of you looking out for me. Ну, давай, що тобі дамо хавати. Я не хочу, я хочу. А ти що таке? Have you some business with me? Блядь, що той стрьомний постійно ходить? Він там був в містечку, блін, постійно як ніби наблюдає за мною. Many of our sit yet so boundless is Empress Nadinia's mercy that even lowly pawns may benefit from it. 'Twas she who decreed that no pawn may be forced into unpaid servitude or subjected to acts of violence. Oh, how magnanimous her heart, how generous her spirit. All pawns ought to bow before Her Majesty's peerless grace. Що? Interested in my... Well met, sir. Need a room for the night? Сховище покласти. Покладемо, а то вже ж. Може ще якось покормити треба буде. О. Так. Ну, хитро виїбаний.
Так. Ну, коротше, тут по факту нема що лапати, але давайте по завданням пробійдемося. Тому що тут вже не одне завдання взяла. Знайдіть сховану змій. Ага, місця нема. Дальше. Ну, у мене пішак, знаєте. Ладно, з тим піде. Це ми... Нафіг надо мені цей... Це основний, походу, квест, да? Це основний, це ми якусь херню знайшли. І оце тільки що ми взяли. Це я хотів зробити ізначально. І вже потім тим можна буде зробити. Окей, давай тоді оцей от глянемо. Я думаю, мені він буде близько по дорозі. If we are to locate the bandits' hideout, we ought to begin by gathering what information we can from those nearby. Pray, allow me to show you the way. Не надо, я вже тут жучка знайшов. Lead the way. А щось ще тут є? Now, what might that be? We ought to take a closer look. Уч. Чуть рубль не знайшов. Ні, йди від мене. І що тут? А тут взагалі нічого. Бляха. Блядь, прийшов за мною, іди звідси. Блін, як ви мене бісите. Повезло, що тут річки нема, так би вже скинув. That reminds me. Чи нічого Ours нема? is a party of women, by and large. And yet no two of us are the same. It seems they've slipped past this checkpoint and gone right into Batal. Would they put all that effort into honest work like the rest of us? If someone doesn't put a stop to them anon, we'll all be sorry. A city can't function without a steady supply of goods, and fewer carts are making the journey. They say you should be thankful for your life, but simply being alive isn't the same as living, eh? The trouble happened due south of here. It will be those coral snakes again. I'm sure of it. Так, ти давай проходь мимо. Have you a different destination in mind, Master? Very well. I shall follow your lead instead. Ні, The а arisen що ви decides тут our знайшли? path. We have but to follow. Тут щось є. Що ти знайшла тут? Що криво лежить? Let me get that. Може зверху. Ладно, фіг з ним. Ідемо далі. Я думаю, тут щось є. А тут що? Тут нічого. Окей. Погнали. О. So, after breaking free of the chains of slavery that once bound you to this land, you return of your own volition. This is good. I am relieved to see that you are fulfilling your charge. Now, it would be advantageous for you and your pawn to visit the Rockmouser's burrow in Bakbatal. Methinks 'tis where you will find that which you seek. Farewell. Окей, відвідаємо. О, сундучок бачу.
Так. Хімера. Вогник. Що тут ще є цікавого? Більше такого ніц не бачу. Окей, а тут куди веде? You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. О, Now here's a surprise. Our collection Да. grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. о. Ти сюди, я хочу на тобі покататися. Ні, ти вже свалив. Не да. Ладно, йдемо. Вниз. В принципі, ми і там могли спуститися, але вже йдемо, як задумано було. Тут нам треба тих циганів знайти, блін. Що конів крадуть, волів точніше, чи кого там. Інтересно, це вони? Да? There, Master. Knackers. Fire is not its weakness. А, ні, це вони, це повтор. A curative ought to do the trick. Там того вивальнули, надіюсь. Окей. Тут щось цікаве є. Гарпії, руїни якісь. Це якась херня. Тут нічого більше, ні? Yon ox cart is broken beyond repair. Wrought by the hands of brigands. Or the claws of monsters. We must remain vigilant. Угу. О, блін, знову тебе провтикала, ладно. Так, як мені тут... А, тут просто. Може тут будуть кристали чорні, чи як там їх... Чи де їх треба знайти? І камінь. Оу. We have found a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Ну, агришся на мене? Ну давай. Жесть, він кричить, я вам скажу. Да, давай. Let my magics grant you an elemental boon. Well done. Так, ми десь застрягли, хір знаде. О. Не атакуйте. I shan't allow any further harm to come to you. Так, шановний, давай ти полетиш звідси. І ну таки, але говнюк. Ну. If we're to have any hope of victory, we must employ every tool and tactic at our disposal. Я не фікшу болити. Так, перестань кричати, бо я щас тобі тягаю, да? В принципі, так збирався.
ще хтось. When enraged, this creature is capable of calamitous strength. You ought not to provoke it. I grant you fire's blaze. Use it well. Так, ти тільки туди не тікай. Я поки не свалив. Виліземо йому трошки по башці наступи. My curative magic is at your disposal. Wait. All together now. We attack as one. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Understood. Так, господи. Master, watch out! Allow me, Master. This foe shall fall by my hand. Де за хвістку злапаю? Enemy slows. Perhaps we have tired them out. We must make the most of this opportunity. О, хто там по нам так Strike палить? fast and true, and our quarry shall fall. Ну, роздупли мене. Вилізь, господи. We would do well to keep the high ground and fight on the incline. It will make overpowering our foes all the simpler. Так, воно мене зараз кине. Мені треба стамінку підняти. Ну, падай. I will protect you. Let my magic imbue your weapons with the fury of the elements. Well done. Так, нам кудись вниз. Питання, що в мене то орк якийсь був, що магію валив, чи що? Я то думав, там хтось з наших, типу. That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? Ні, взагалі ідей немає, як нам дістати цей сундук. В ньому навіть є 600 золотих, 2 панацеї, але як нам дістати його, я не знаю. Так, тут щось цікаве є, немає нічого. Там орки. Ой. Зайчик. Ще зайчики. Ході. Я би що сходив тільки на статую і далі йдемо по дорозі вниз. Douse the flames before it is too late.
О, бля, привітик. Ну, з тобою я явно не очікував зустрітися. Але потім ми до тебе вернемось. Сундучок, бачу, є, камінь є, ще щось є цікаве. Гарпії. Більше такого. О, ще один сундучок далі є. Ладно. One can see well into the distance from here. The scenery of Batal is wondrous to А behold. тої штуки нема? Медальйончика те. Ладно. Коротше, погнали далі. О! Ай, така штука є. Окей. Вовчари. Ну, я Stay старався. with me, Arisen. Wait a moment. Екстракт якої штуки мені дали. Red Wolves! Що сталося? I grant you roaring flame. The enemy retreats. 'Tis the Oh. mark of a champion to prevail with weapon sheathed. Ти куди? О, це походу тих, що ми шукали, ні? Ой, а що сталося? Так, того мінуснули, того мінуснули. Ще хтось є? Кстати. Полутати нема що навіть. Вже за бандити, що знайдемо, що взяти. We are to retreat then? Let us defer to the Arisen's judgment. True enough. Чи звук був ніби хімера? I did my best to match your skill, master. Угу. Молодець. О, ти вже прокачуєшся досить непогано. Молодець. Так, тут у нас що є? Баблішка. А ти не охренел? That was incredible. Never have I encountered such a strategy. Now that is a surprise. Віддавай все, що маєш. Ой, а що сталося? Чи я впав? Dry off as soon as you can. Молодець. Так. Enough. That's quite enough. Стій. Here's a welcome sight. I've got wares of every ilk. Бля, я думав, що цікаво маєш. Pleasure doing Дивіться. business with you. Not buying? That's Ні, just нічого as не well. купив. Better to be selective than wasteful. Gold is a resource best spent judiciously. Так, стопе. Дальше не пригай. А де наша I'll collect магічка? that. You От ти needn't trouble тут. yourself. Ти тут. Ти ж вроді знала, куди йти, ні? Завдання. Ну, все, злодій. А, так чекай, тут і точка є. А як то я, блядь, так нахуй? Тут ще є що йти. Тут не будемо зараз кожного бандюга лапати і товкти. Нам далі в путь, як то кажуть. Питання тільки... Якщо ось туди вертатись. Зійти. I dare say we could sell this for a fair amount of gold. Whether or not we make the sale is for the Arisen to decide.
Та ви собі там продавайте, що хочете. Такі. Я навіть не знаю, що вони йшли, не замітив. Принаймні так, там зверху сундуки. Who are you? What would you with me? You looking for the coral snake's hideout? Don't ask me. They were on us before I knew what was happening. Couldn't even guess where they... Come to think of it, 'twas as we passed the crags to the west of here that they all came out at once. I had a clear view of them from the back of the cart. That's all I know. I ran for my life. Only reason I'm still here. Thought I'd come back, see if aught was left. But just being here again puts my hairs on end. You know what? I just remembered. There was a child travelling with us. Wonder if the lad's all right. Okay. Fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Там щось цікаве є, не цікавить, коротше, мене. Потім якось то все провідаємо, я вже хочу до петельки зайти, а потім буду розглядати, що до чого. Ой, а що такий за жовтий дим іде? The day grows darker with our every step. We shall have to be all the more vigilant. Ох, а, то First буде. blood's always the sweetest. You all right? Halt, I say! Who? Fight? I'll have you! Pursuing yon bandit may well lead us to the fiend's hideout. Come, master, there is not a Ну, переслідуємо. Угу. І туди хочеться піти. Ну ладно, біжимо за ним. Угу. Та біжу, я біжу. Now then, which way? Let us trust in ourselves and proceed with caution. А вот туди. Oi! Have you lost it? A child was hurt during today's raid. We don't hurt children. That's the rule. Don't tell me you forgot. Sorry. Must have slipped my mind. It's like that, is it? Huh? That what you're gonna tell Lenzo? He says we don't hurt kids. So you better... Hold it! Who's this, then? We've got an intruder. I'll go warn Lenzo. Coming here was the last mistake you'll ever make, cuz. Думаєш? I grant you fire's blade. Use it well. I shan't let them harm you. Саша. Вже не Саша. І Квентін. Вже не Квентін. Погнала. Battle is upon us. Що ж, починаємо. How long do you think he can run, eh? Go on. Ой. When tarred be
be sure to Я avoid open не flames. хотів, серйозно. Son of a... Таке враження, ніби мені проблема туди перелізти. Що звідси? Nicely done. А тут щось цікаве є? Може якийсь сундучок? О, сундучок. Come on then. Let's dance. Блять. Пішла звідси. Where do you think you're going, eh? Нафіг. Let my magic grant you an elemental boon. В принципі, ми можемо все розвідати, але я думаю, тут нема смислу щось. Хоча, може, тут щось можна і знайти цікаво. Ой. Well, you are in need of healing. Allow me. Wait a moment. Тут більше нічого нема, да? Ще один сундучок. Давай заберемо. Ну, показує туди. А я не хочу туди, я хочу сюди. Він ж туди побіг, чи смисл мені переходити? Ой, не сюди, Every от little сюди. thing you find, and your pack will soon outweigh you. Well, I know it, yet I cannot seem to resist. No. Am I going to make it? Що? Come on, this way. I need to get you out of here before things get bloody. That's what Lento said to do, if we ever got raided. So come on, you lot. Well, you'll keep us all safe. I'm sure of that. They're already here. Run for it. Закриться. Ну, звісно. Не без того. Але ще ж можна було і туди і пройти. Ладно, їдемо сюди. Мені прям намікнули. Біжим. Так, мав один квест робити, роблю, як обично, блін. Що, не ну, тільки не то, що треба. You scared? You should be. А? Все? Багато говорив. Так. Dare I say it? We trounced our foe well and true. Overconfidence is an enemy in and of Пістолечко. itself. Let us instead strive to better ourselves Слухай, я with every такого ще не battle. знаходив. Такої форми. Вроді, а ну, перевіримо. Да, не знаходив. В смысле, типа приманка? О, ладно. Погнали дальше. Ought we not to pursue the bandit master? This might be our best chance of uncovering the fiend's hideout. Та вони сюдою. Ти I can guide you зайшов, to the так? place arisen, or І штуку thereabouts. відкрити тут не можна, ні? You have our gratitude. Lead the way. I don't stand a chance. Так вони тут, блядь, цілу пещеру мають таку My ніхуйову. thanks. We shall accompany you now. Those coral snakes must pay for their crimes.
We shall join you. Give no quarter. This appears to be the coral snake's hideout. If we capture their leader, the other bandits... Assailants, Master! I shall not fail you. I grant you roaring flame. Most impressive, Master. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not yet down. A result to be proud of. Arisen, are you all right? О, я вже забув, що в мене тут є той щит. Your most priority is to douse those flames. And I might just let you live. Воу-воу-воу, що то мені так приїхало? What's the house? Два рази приїхав? А, ні, то от я кусочок, що ви мене. Давайте покладемося. Take care where you place your feet. A sharp incline is as like to throw us off balance as 'tis our enemies. I see our goal has changed. I would not presume to direct our course, but do let me know if you require a guide. I would let my magic Та да imbue your weapons вилазьте, with the fury of the господі. elements. Я би хотів, що хотів би сундучки. Дверей нема? Ні. Сундучки є, тут щось таке є, бачу. Так, думаю, ми напевно з ними закінчимо. І на тому все. Я щось не думав, що якось буде настільки великий. Ми вже в принципі дуже довго не грали. Принаймні мені так і здається. Stay with me, Arisen. Wait a moment. Це є. Тут там ще не було. How dare you? Get a load of that! We achieved remarkable synchronicity. Let us aim for greater precision with our next attempt. Тут файно можна підзаробити в них. Тут ще щось є. О. Забираємо. Ой, ще тут один. Обезголовлювач. Шкура кролика і на тому все. Ладно. А може і дивись, тут ще й наверх можна вилізти. We ought to keep watch, Сундучок. lest we be set upon from behind. Окей, це теж добре. Кактус. Ну все, погнали далі. Ой. Секундочку, блін. Поправлю, блін. Дротяка вилізла не з тої сторони, де треба. Добре. Якщо вибачаю. Hugo! We're out of time, lad!
We'll have to scarper. Come in, ladso. But before I forget, here you are. Time for you to make yourself useful. Tisn't the first time I've taught an unseasoned whelp the meaning of betrayal. And it shan't be the last! Коротше, так поняв, це лідер. Ну, міг хоч зловити. Goodbye, lad. Don't be sore. You were a fool, but a useful one. Пісюн. I can't believe it. Arrest him! Lanzo. A job well done. It is unfortunate that their leader escaped, but I very much doubt the coral snakes will be using this hideout again. We'll interrogate the lad and see what he knows. Mayhap he can tell us aught of the leader's whereabouts. Да, мені чисто опиту на шкода. От лідера ні. А пацани на самому початку кістки. Приємний Coral був. snakes are still an enigma. Mayhap the lad can tell us more. It was painful to behold how callously the leader treated that young man. He Mhm. shed him like an old boot. 'Tis loathsome being the bearer of such ill tidings. Так, тут і нічого нема. Сундучок, не сундучок. О, сундучок. This quince looks nice and ripe. Shall we deliver it, Sir Isaac? Оу. Охо-хо. 490 і магічно мають. Слухай, о, кстати, зараз ми на тебе скинемо. Порівняємо з моїми. Ну, ладно, але мої 3 рази прокачені, ті, що не прокачені, я думаю, вони куди вигідніші будуть. І заодно прокачаємо їх. Буде взагалі тємка-тємка. А ще його ж 3 мають, ті 0. Практично одинакові по силі. При тому всьому, що ще магічний урон жорсткий. Блін, я аж назад захотів на цей клас вернутися. Ладно, поки If you would поки be so такое. kind as to follow me, I shall take you to the Class. one you seek. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Що-то вилізем, правда? Бляха, чекайте, у мене ж голова закрутилась з тої камери. Коротше, тут він його скинув. А там щось є? Не бачу. Ні, нічого немає. В принципі, теж нема що лапати. Ну що там внизу? О, ще один сундучок. You are in need of healing. Allow me. Wait right there. Так. А як ті називаються вони кінжали? Крижані леза. Not bad, not bad. Це забираємо. Ой, тут ще щось є. Ну, забери. Так. The sky is radiant this night. Так, нам би I feel at з peace персонажем to всім gaze upon it. проспатися би True здалося. enough. Ух. Хрена собі, де ми There is вилізти, little блядь? point in my leading the way if we haven't got what we require to hand. There's something down there. Is it safe to descend? Походу, да. Ой, ну не зі... А, ні, тут ще півбіди. Ладно, можна спригувати, все окей. Я перевірив. Всі не забив. Так, ми вийшли десь тут. Чекай, а що ми не по завданню? Ми виконали з тими злодіями?
Да, виконали. Тут далі авіа, прямо до норм. Чекай, це що таке? А, це то, що завдання не та дала, і заступне оце я хочу. Ми йшли ізначально по ньому, так що по ньому ми і підемо. I've heard a blacksmith of singular skill resides in Black Batal. Perhaps he could restore the regalia sword? If you would be so kind as to follow. Where are the skeletons? Holy attacks will serve us well here. Так, шкелетик завалили. О. Костерчик є, супер. I grant you fire's blade. Use it well. These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Well fought, Arisen. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. Outstanding. Тут і бандити, і все, що хочеш. Get back here. Так. Aught fell from the beast that had breathed its last. О, щось випало. Ламок заліз. Ще не все. Ох, ніхрена собі, що та штука дає? Охренеть. Красота. Прикольно, блін. У мене щось вилазить. This seems a decent spot for a campsite. A glad sight become exhausted. You have my protection. Так, блін, не кидали тому, блін, черепку. Хто кричав, стоп? П'ятьорик, п'ятьорик, I п'ятьорик. knew that I Опа. could count upon your Істина. strength, Arisen. Тут ще хтось говорить, блядь. Не шарю, чи це... О, там. Не поможемо, в принципі. Battle is best avoided here. Let my magic grant you an elemental boon. А, блін. Ладно. I think not. Так, ну що тут все, що хочеш? Черепи, блін, нежить, бандити, блін. Все? Ну ще раз включи ту лампочку, що ти включала. Ой, щось ще й кричить I жорстко. wager there's ought to be found here. We ought to take a closer look. Douse the flames before it is too late. Чашиці. Fall back. I will heal you with my magic. Wait right there. Воу-воу-воу. Ой, тихо, тихо, чуєш? Мені взяв і трошки відкис. Блять.
Охренеть. А я що, камінчика не мав? Ладно. У мене ж було ціла купа, чи я віддав пішаку своєму. Пиздец, їх тут охрена, їх тут пачками прям. Офігеть. Так, я взагалі-то мав відіспатися на костріку, блін. Ми тут перебили, бляха, півмапи. I've heard a blacksmith of singular skill resides in Black Batal. О, я вже бачу, там та монетка є десь. Methinks I know where to find the person you're looking for. Undead! Fire will prove effective against this foe. I shan't allow any further harm to come to you. Все? Знесло? Давайте йдемо ти віддихнемо. Я вас прошу. Let my magics grant you an elemental boon. Да що, ні в яку вообще. Треба їх зняти. О, господи. This battle is ours. Ну, можна? І ще там хтось. Все, супер. Розбити табір, розбити. Я навіть не пам'ятаю, що у нас якийсь кусок м'яса є, щоб зробити. Зараз подивимося. Ніфіга собі табір. Якась така штука є, добре вже є. Ну то ж явно не м'ясо було, чи м'ясо було. Not like a feast to get you ready for bed. От і віддихнули. Ага, блять, віддихнути, блять, 3 рази. Ну, получается, це елітна палатка вообще ніяка, да? Це ж елітна. І чому вона елітна? Тому що на тебе елітні монстри накидаються. Він добре витримує такі монстри. Ми витримуємо. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Дякую. Дубль 2. Спати до ранку. Фух, все. Now we've the vim to tackle the day ahead. Ого, ми вже ж тут, та? Ладно. Добре, на тому ми закінчимо. І з наступної серії продовжимо. Так що всім пока. Feeling rested, I trust? Пока-пока.